радію, що можу щось зробити для наших воїнів. Шиємо за пошивочним швом, щоб вони були такі шви, знаєте, не грубі, щоб хлопцям не муляло, бо ж вони бідні, зранені лежать. Жителька Теофіполя Олена Іванівна Левицька шиє спідню білизну для поранених бійців у шпиталях. У такій потребі її розповіли місцеві волонтери. На Хмельниччині хлопці лікуються зі всієї країни і немає часу чекати, коли речі першої потреби привезуть чи надішлють родичі. Скільки пошила за майже 2 роки, вже із рахунку збилася. А віднедавна допомагає сусідка. І такі красиві. Вторік я почала шити. А цього року знову вони приїхали і сказали, що знову потрібно, і знову, і тут десь Ірину Корнійну Бог послав, вона така молодчинка. І так ми собі двох шиємо, ну нам не важко. А мене мотивує те, що мені шкода хлопців, що які мало що в них там в лікарні. Привезли його раненого, він в лікарні лежить. Ну треба передягнути, а в лікарні нема. То ми можемо пошити, в нас є з чого, в нас є кому, і мене мотивує тільки перемога. Тільки, щоб наші хлопці, щоб зробити хлопцям легше. Тканину для пошиття приносять місцеві жителі. І такі люди хороші наші. Я сказала там одному, другому. Приносить всяку тканину, приносить нову тканину. От багато, от є, вся новенька оце лежить, бачите? Отак. От нова тканина, отака. Ну тільки треба ситить, щоб була бавовна. З синтетичного я нічого не беру. З миру по нитці хлопцям допомога. Ми ж ніколи не думали, що така біда буде. Ми ніколи не думали, що Росія так віроломно, так нагло нападе на нашу Україну. І щиро бажаємо перемоги, молимося за перемогу. І чим можемо, допомагаємо. Кожен на своєму місці має щось робити. Ми отут всі сусіди збираємо картоплю. От я сьогодні ще маю, бо вже там пакують наші ще картоплю, закрутки. Все, що можемо, збираємо хлопцям. Наші волонтери приїхали, Толя Козак приїхав і каже, щоб ви побачили, каже, відкрив цей воїн цю закрутку і їсть, і сльози йому капають. Він каже, я як вдома побував. То раді того, раді перемоги, раді того, всі повинні об'єднатися. Взимку вільного часу побільшало, тож Олена Іванівна з Іриною Корнієною присвячують його волонтерській справі. Пошиється і поутюжиться, і різіночки за цього, і пакуємо ми, і наші волонтери вже тоді повезуть в госпіталь.